Всім привіт! Ви на каналі DFD. Сьогодні пропоную продовжити тематику пасти та приготування страв з неї. Паста – це дуже універсальний продукт, яку можна готувати з різноманітними соусами, поєднувати різні овочі, створювати прекрасні композиції з різних спецій і, звісно ж, приготувати неповторний кулінарний шедевр. Я ж сьогодні хочу приготувати один з варіантів пасти, а саме пасту з м'ясним соусом. В нашій країні найчастіше готують просто макарони з фаршем. Але якщо ви хочете отримати витончену, гарну, прекрасну страву, то тоді краще готувати саме за тим варіантом, що я вам покажу. Я обожнюю цю страву за те, що вона готується дуже швидко, і її приготувати може кожен, а набір продуктів дуже мінімальний. Для сімейного обіду ця страва є чудовим вибором за рахунок її пікантного смаку, за рахунок її насиченості, але ж, звісно, ви її можете приготувати як вечерю на двох. Однією з основ смаків цієї страви є цибуля, тому я її зараз наріжу. Я буду готувати з розрахунку на 2 порції, тому буду брати лише пів цибулинки. Нарізатиму я її на кубики. І тепер мілко нарізаю. Як ми всі чудово знаємо, цибуля – це той продукт, яка зробить будь-яку страву більш смачною і дуже прекрасною. І, звісно, гострий перчик. Без нього ця страва матиме не той смак. Нарізаю дрібненькими кільцями. Наступний прекрасний інгредієнт – це томати в власному соці. Можна замінити звичайними томатами. Так як в мене томат цілий, але він вже без шкірки, то я його лише наріжу. Ось так на довільні шматочки. Він протушкується в страві і він не буде такими шматками великими. І тепер ось так, просто напіл всі кільця. Це настільки складна страва, що я вже приготувала всі інгредієнти для неї. І тепер ми можемо починати смажити. На мінімальному вогні буду смажити бекон. Можете його розрізати, можете смужки цілими покласти. І, повторюсь, на маленькому вогні смажити до тих пір, поки весь жир не витопиться. Коли бекончик уже такий рум'яний, перекладаю в окрему ємність. На пательню додаю вершкового масла. А також додам часник. Так як в мене зубчик великий, я його розділю навпіл і ось так трішки причавлю, щоб він краще віддав свій сік тому маслу. І кидаю на пательню, обсмажую до золотистої скоринки і потім викладу до бекону. Знімаю чесничок до бекону. Я його не викидаю, бо я його потім використаю. Сюди ж на пательню тепер додаю цибулю порізану. На цьому етапі, поки смажиться цибуля, ви можете поставити воду, щоб закипіла для спагетті. Коли цибуля стає прозорою, я додаю до неї гострий перець. Гарненько перемішую і смажу ще буквально 1-2 хвилинки. Чесниково-перцева цибулька вже готова, і я її знімаю в окрему мисочку.
Зараз я буду смажити фарш. Якщо у вас антипригарна пательня, як в мене, то тоді рекомендую не додавати олії, бо в самому м'ясі, звісно ж, є жир. Плюс, так як я ще додам, так би мовити, засмажку з цибулі, перцю, буде ще часник з беконом, то жиру буде достатньо. Якщо ж у вас звичайна пательня, не антипригарна, то можете взяти або жиру трішки з цих інгредієнтів, або ж додати трішки звичайної олії. Попередньо нагріваєте пательню і додаєте фарш. Тепер його починаєте перемішувати. Іноді помішуючи, я його доводжу до золотистості. Коли підсмажилося з однієї сторони, перевертаю на іншу. Зараз моя основна ціль не приготувати фарш до готовності, а зробити так, щоб він був рум'яним. Тому ви спокійно можете смажити його на великому вогні. Головне, не часто помішуйте. На рахунок спагетті. Спагетті ви готуєте, варите так, як у вас зазначено на упаковці. В залежності від товщини самого виробу, він вариться різну кількість часу. Єдине, що в них є спільне, це те, що не доготовлюйте їх 2 хвилини до того часу, який вказаний на упаковці. Коли ви зварили макарони, промиваєте їх обов'язково під холодною водою і залишаєте отак от в друшляку, щоб вони не злипалися і не продовжували варитись. Коли фарш вже рум'яний, зі скоринкою, додаю решту інгредієнтів, тобто цибулю з перцем, і швиденько нарізаю бекон. Додаю його сюди ж на пательню. І також чесничок. Швиденько його нарізаю. І додаю в пательню. Все гарно перемішую. Додаю томати в власному соці. Коли м'ясний соус майже готовий, я буду додавати спеції. Додаю я орегано. Всі спеції додаєте за смаком. Також базилік та італійські трави. Звісно ж, для кращого смаку та кольору страви я додам ще небагато копченої паприки. Гарно перемішую і ще буквально пару хвилин це все тушкую. Додам небагато солі сюди ж, бо фарш не солоний, томати, відповідно, теж не солоний. Перемішую. Наш м'ясний соус вже готовий. Ой, він дуже гарний, в міру жирний. Це дуже добре. Коли це вже готово, я додаю соусу теріякі. Ось так небагато для смаку. І тепер в цей соус додаю спагетті. І ось таким чином гарно перемішую і тушкую ще буквально пару хвилин. Щоб страва не була дуже густою, я вам рекомендую додати до неї трішки води, тієї, в якій готували спагеті. Або ж просто звичайної води. Можна навіть, до речі, буде смачніше додати курячий бульйон, для того, щоб страва була більш соковита та смачна. Отже, страва вже готова, можна сервірувати. Можна робити по-правильному, брати виделочку і накручувати. Я зроблю просто. Кладу в тарілочку, додаю ще трішки, додаю м'яса. І тепер, як то має бути, пармеджано. Звісно ж, це ж паста італійська. Якщо у вас немає пармезану, берете кріп, дрібно нарізаєте, насипаєте зверху, і у вас будуть українські спагетті, українська паста, нічого страшного. Гостреньке. Беліссимо, перфекто. Страва настільки смачна,
Настільки вона проста. Дуже готується швидко, дуже просто. Можна замінити, не обов'язково брати спагетті, можете взяти інші якісь макарони чи локшину. Взагалі, будь-які види макаронних виробів. Найголовніше, що це не жирно. Бо зазвичай, коли ось так от м'ясо, фарш смажиться, воно виходить жирно. А тут ні. Звісно ж, це залежить від фаршу. Тож ось таку чудову страву, такий прекрасний обід, неймовірну вечерю ви можете приготувати в будь-який момент. Це дуже швидко, дуже просто і неймовірно смачно. Тому беріть цей рецепт на озброєння. А я з вами прощаюся. Вдячна вам дуже за перегляди, за коментарі. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А ще краще, готуйте більше вдома. Адже це завжди значно смачніше. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.